У Швеції опублікували майже весь архів у справі дипломата Рауля Валленберга, який рятував євреїв під час Другої світової. Урядова канцелярія зняла гриф секретності із 40 тисяч документів. Валленберг у воєнні часи видавав шведські паспорти угорським євреям у Будапешті і так допоміг уникнути концтаборів десяткам тисяч людей. Коли прийшли радянські війська, дипломата затримали і відрядили до Москви. Там він безслідно зник у тюрмах НКВС.